Привіт, хлопці, з вами Агрокраїна. Сьогодні в центрі уваги у нас дещо особливе і надзвичайне для нашого каналу. Це бензиновий генератор потужністю 3 кВт. Перше, що ви побачите при розпаковці, це генератор, але тут є дещо цікавеньке. Про це ми поговоримо трішечки пізніше. Органи управління у нас виглядають досить просто, тому якихось проблем з запуском у вас не буде. Тепер давайте поговоримо про потужність. Цей генератор може похвастатися потужністю 3 кВт, а номінальна 2,8. Це означає, що він може обслуговувати цілу низку пристроїв від предметів першої необхідності, наприклад, холодильник, котел, електроінструменти. Обмотка у цьому генераторі мідна, це великий плюс. Мідна обмотка здатна витримувати сильні навантаження без шкоди. Завдяки цьому генератор з мідною обмоткою має більший робочий ресурс, ніж алюмінієвий. Мідь менше нагрівається за алюміній, а її струмовіддача перевищує в 1,7 разів той самий алюмінієвий. Давайте запустимо його і побачимо, як він працює. Щоб запустити цей генератор, потрібно включити його, перекрити воздушний фільтр та відкрити краник. Тепер можна його заводити. Тепер, що відрізняє цей генератор, це його мобільність. От такі колеса йдуть в ньому в комплектації. Вони додають йому зручності, мобільності, дозволяють легко переміщати цього хлопця, незважаючи від того, де ви його зберігаєте або просто його переміщаєте. Ви не спітнієте. Також не забуваємо, що з ним йдуть от такі ручки, що додають зручності. Даний генератор забезпечує добрий баланс, забезпечує пристойний час роботи при повному баку 10-12 годин роботи. Але як і кожному генератору потрібно давати кожні 5-6 годин відпочити хоча б на 1 годину. Таким чином він вам прослужить довго та якісно. Говорячи про технічне обслуговування, як і кожна будь-яка машина, він потребує ретельного догляду. Регулярна заміна олії, перевірка свічок запалювання і стежити за повітряним фільтром. Отже, друзі, який вердикт? Бензиновий колісний генератор потужністю 3 кВт поєднує потужність і портативність в одному акуратному корпусі. Це надійний резерв під час перебоїв у подачі електроенергії. Якщо ви шукаєте генератор, який вас не підведе, цього хлопця варто безперечно розглянути. Ціна такого генератора становить на сьогоднішній день 8900 гривень. На цьому сьогоднішній огляд завершено. Якщо це відео стало корисним, не забудьте натиснути кнопку лайк, підписатися на канал, коментуйте дане відео. Та дякую вам за увагу і до наступного разу.